Понад 100 тисяч мешканців Закарпаття з початку епідсезону вже перехворіли на грип та ГРВІ. За останній тиждень із симптомами ГРВІ до лікарів звернулося більше 5 тисяч осіб. Загалом зниження захворюваності спостерігають у всіх районах області. Серед усіх пацієнтів більше 50% складають діти до 17 років. Госпіталізації потребувало 153 особи, з яких 11 – з підтвердженим діагнозом COVID-19. Так як захворювання у нас зменшується, проте ще тривають холоди, все ще на календарі лютий і березень, також він зазвичай не радує нас теплою погодою, захворіти є всі ризики. Проте ми маємо пам'ятати, що до весни імунітет трошки знижується і ризики захворіти існують вище, так як нам здається, що на дворі тепло, але ми можемо застудитися, підчепити віруси. Тому для того, щоб захворювання легше пролікувати, щоб не виникало ускладнень, вчасно звертатися необхідно за медичною допомогою, не нехтувати таким правилом, не займатися самолікуванням.